Кольорове, гостре та вражаюче. Такими словами можна описати африканське місто Маракеш. Сюди туристи їдуть за екзотикою, колоритом. Щоправда, українців небагато. Для нашого відпочивальника Маракеш не дешевий. Приміром, за номер у готелі доведеться заплатити в середньому 1500 гривень, а обід потягне на кілька сот. Але це того варте. Захоплена повернулася із Маракеша наша Марта Вишневська. Так уже майже 10 століть прокидається одне з найяскравіших африканських міст – Маракеш. Запах квітучих садів та гострих спецій, гул старої медіни та колоритного базару приваблюють сюди мільйони туристів. Насамперед зачаровують кольори Маракеша. Всі будівлі медіни теракотові з плоскими дахами. Вони дуже схожі між собою, іначе частинки однієї древньої споруди. Між будинками в'ються вузенькі вулички-лабіринти. Основний транспорт – медіни мопед. Мопедисти Маракеша зневажають пішоходів та правила, тому варто пильнувати і поступатися їм дорогою. А от пильнувати свої кишені та гаманці просто необхідно на центральній площі Маракеша Джемма Ельфна. Це найвідоміша та найбільша площа Африки. Тут кипить життя і все працює на те, аби вразити іноземців і виманити побільше грошей. На площі повно музикантів, акробатів, торговців сувенірами і навіть заклиначів змій. Втім, варто лише навести об'єктив і зупинитися. На тебе одразу налітає натовп місцевих. Найкраще швидко йти геть і ввічливо повторювати «Льо шукран», що означає «Ні, дякую» арабською. Щоправда, прямо на площі головний відділок поліції Маракеша, яка пильно слідкує за порядком. Маракеш – одне з найбезпечніших міст в Африці. Вам тут нічого не загрожує. Ну, максимум вкрадуть телефон або гаманець. Ще одна візитівка Маракеша – мечеть Кутубія. Зведена у 12 столітті, має один з найвищих мінаретів – 77 метрів. Мечеть одразу може вмістити понад 7 тисяч людей. Під час молитви ми завжди дивимося на схід. Ось цей вказівник на мінареті показує напрям на схід, де знаходиться Мекка. Ми молимося 5 разів на день, і не лише у Кутубії. Загалом у старому місті понад 400 мечетей. Старе місто Медіна оточене 19-кілометровою стіною. За нею нове місто, сучасне, з чудовими дорогами, широкими бульварами. На автострадах у час пік затори. До речі, у Марокко за кермом багато жінок, на відміну від Саудівської Аравії, де їм дозволили кермувати лише місяць тому. Нове місто в Маракеші збудували французи ще за часів колонії. Тривало це недовго, з 1912 по 1956 роки. Мароканці хоч і виборювали свою незалежність, до французів ставляться добре і майже всі володіють французькою. Натомість французи найчастіше з європейців відпочивають саме у Марокко. Тут для них багато рідного і близького, як от сад Мажорель. Цю ділянку 1919-го придбав французький художник Жак Мажорель. Розбив сад, та після його смерті ділянка почала занепадати. У 1980-му сад та цю прекрасну синю віллу придбав відомий кутюр'є Ів Сен-Лоран, який був справжнім фанатом Маракеша. Дух та кольори червоного міста довго були джерелом натхнення геніального модельєра. Сьогодні у цьому саду росте майже 350 видів екзотичних рослин з 5 континентів. Ів Сен-Лоран навіть заснував спеціальний фонд підтримки саду Мажорель. Нині все це належить його родині. Райський куточок щороку відвідують понад 600 тисяч людей. Загалом потік туристів до Маракеша стрімко збільшився, а туризм у Марокко – економічний стимул країни. Маракеш – один з найпопулярніших напрямків, однак місто не дешеве. Середня вартість ночі в готелі – від 1500 гривень, а за вечерю в ресторані на двох доведеться викласти 600-700 гривень. Втім, подорож до арабської казки у вихор культур, кольорів та вражень того варта. З Марокко Марта Вишневська та Максиміліан Нільченко, «Факти», ICTV.